краса з плюсом. Тріумф пишної краси тривав кілька днів. Красуні з формами XL+. 9 учасниць із Запоріжжя, Дніпра і Кривого Рогу. У журі українська модель Міла Кузніцова, міс Всесвіт Пал Сайз. Володарка найбільших натуральних грудей 13-го розміру. У книзі рекордів Гіннеса. У нас жінки, знаєте, такі пишні, красиві, вони щасливі. Кажуть, що краса врятує світ. Тож нехай у 2022 році кожна жінка вважає себе впевненою та красивою, незважаючи на параметри.